Лалі-лалі-пап, нарешті все я склав, зарізали свиню. Батя тисячу дав, це з вишеньки капот. Стріченьки і вокзал, він на спині рюкзак, щоб ні вчора упав. Лалі-лалі-пап, ого, тут скільки дам, в селі таких нема. А в місто Бог послав, мапу діда взяв і ледь не заблукав, я на бюджет попав. Братан, я на контракт. Речі вже мокрі від цього компотіка. Зараз це не бешка, ось така екзотіка. Таргани на полишці, паштети шпотами, чилим на резорті. Мам, я в дупі повній. Лалі-лалі-пап, в яку діру попав, тара-таракан. Заліз мені в стакан, грошей все нема. Треба платить контракт, як намутить бабла. Не маю гадки я, мамо, як це так? Прийшліть мені бабла, грошей вже нема. Як не буде житла, місяць вже прийшов. Квитанція прийшла, роботи все нема. Роздам я флаєра. Приснився. Прикинь, приснилося, що я попав на контракт. Який контракт? Добре, що мама казала готуватись до ЗНО разом зі ЗНО ЮА. Це точно. Лалі-лалі-пап, готуйся ЗНО ЮА. Лалі-лалі-пап, і здашся на ура. Лалі-лалі-пап, прощай воєнкомат, ти з міста чи села.